Сьогодні під час судового засідання продовжили допитувати свідків. Усього було запрошено 7 осіб, здебільшого – депутати Красноармійської міської ради. Викликали Олександра Швайка, потім Наталію Іваньо. Наталія Вікторівна пояснила, чому вона голосувала за приватизацію. Нужно давать возможность всем людям вкладывать средства в город и развивать инфраструктуру и бизнес в городе, потому что от этого зависит бюджет города. И если люди хотят обустроить какой-то объект, это слава богу, потому что все бесхозные объекты, они разрушаются или уносятся по кирпичу. Також свої покази давали Сергій Володковський і Тетяна Оніпко. Всі вони у цілому говорили про те, що проголосували на сесії за прийняття рішення про приватизацію об'єкта по вулиці Ольшанського. І тиску на них ніхто не чинив. А от депутат міської ради Сергій Дорош свідчив про те, що він особисто голосував проти прийняття цього рішення, мотивуючи це наступним. Приватизувати такі об'єкти, серйозні общежития, тим більше, якщо в місті не вистачає житла, то їх можна было потихоньку отремонтировать или, в крайнем случае, если продавать, то такой объект продавать через конкурс. Тогда можно получить максимальную выгоду для бюджета и так далее. Поэтому я свою позицию высказал. Да. Цієї ж думки дотримався і наступний свідок Анатолій Шишко. Останнім цього дня допитували Олександра Назаренка, директора приватного підприємства «Наша справа», яке займається оцінкою нерухомості і яке оцінювало вказаний об'єкт. На питання судді, що ви можете розповісти по цій справі, Олександр Назаренко заявив, що він практично нічого не пам'ятає. І коли прокурор нагадав йому, що на попередньому слідстві він давав покази, чоловік заявив, що він знаходився під тиском. Ви Вы знаете, я вам скажу так. Да, что-то сложный вопрос. Да, было давление. Давление было? Да. Давайте рассказывайте, какое давление? Ну, то есть говорили, что если вы не будете помогать следствию, мы будем вас там проверками всякими замучаем и так далее. Також Олександр Назаренко сказав, що останній протокол допиту він підписав, не читаючи. За клопотанням прокурора суддею було прийнято рішення прочитати всі протоколи допиту свідка. Не дочитавши їх до кінця, оголосили перерви. О 17-й годині слухання поновили. Засідання тривало ще майже годину, після чого слухання справи перенесли на 18 липня.